Ремонт автостради Львів і Тернопіль з'єднані новою дорогою, побудованою за сучасними стандартами. Цей шлях входить до міжнародного коридору Go Highway. Траса проляє через 11 населених пунктів Львівської області. За два попередні роки на ділянці влаштували основу, а також вирівнюючі верхні шари покриття. Цьогоріч же необхідно встановити бар'єрне огородження, влаштувати тротуари, нанести дорожню розмітку, встановити дорожні знаки, влаштувати з'їзди, посадкові майданчики зупинок. Ремонт шляху Львів-Тернопіль входить до урядової стратегії розвитку дорожнього господарства. Такі автостради за 5 років єднатимуть усі обласні центри України, а також чорноморські порти Миколаїв та Одеса із польським Гданськом на Балтійському морі.